Вітаю вас, ви дивитесь власні підсумки. У студії Євгенія Гулько, і сьогодні для вас найцікавіші новини тижня. Вінницькі майданівці, які охороняли встановлене 4 лютого погруддя Тараса Шевченка на Майдані Небесної Сотні, о 4 ранку зазнали нападу невідомих осіб. Більше сотні людей, серед яких поліція, муніципальна поліція та невідомі молодики, прийшли на Майдан та винесли постамент, на якому було гіпсове погруддя Кобзаря, у невідомому напрямку. Детальніше на відео. Розходимося! Розходимося якась! Заспокоїлися! Заспокоїлися! Дайте працювати! Дивися, що ми зробимо! Відпустіть! Шевченко! Опинився! І понесли. На ранок урочисто відкрили Дерево Свободи. На заході зібрались родини Небесної Сотні, представники місцевої влади, атовці, правоохоронці, держслужбовці та вінничани. Подробиці на власну інфо. Сьома сесія Вінницької міської ради 7-го скликання пройшла швидко та без суперечок. Голосне питання про виділення земельної ділянки для будівництва церкви у парку Хімік було знято з порядку денного. У 47-му питанні на порядку денному проголосували за передання будівлі Національного банку у комунальну власність. Наприкінці сесії міський голова Сергій Моргунов зазначив, що з парком Хімік треба зробити як з проспектом Коцюбинського, зібратися експертам, архітекторам, урбаністам та вирішити, як найкраще зробити благоустрій Хіміку. Гарячі події, журналістське розслідування, життя громади, соціальний захист, дозвілля та інтернет-телебачення. Заходь на власну інфо. У Вінницькій міськраді зранку 20 лютого шукали вибухівку. До поліції надійшло повідомлення про підозрілий пакет у приміщенні вбиральні міської ради. З приміщення установи евакуювали близько сотні людей. Обстеживши вміст пакету, вибухотехніки з'ясували, що загрози оточуючим він не несе. Там знаходилися 3 побутових термометра. За 10 хвилин люди повернулись на свої робочі місця. В Україні 6240 аптечних закладів відновили свої угоди і видають українцям ліки за рецептами від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми. На Вінниччині аптек, які переуклали угоду і беруть участь у програмі «Доступні ліки», є 364. Ця цифра є однією з найбільших по Україні. Нагадаємо, щоб отримати безкоштовно ліки за урядовою програмою «Доступні ліки», потрібно звернутися до сімейного лікаря за відповідним рецептом. Вінничани, які будуть займатися торгівлею підсніжників, ризикують отримати штраф. Пильнувати продаж червонокнижних квітів цього року буде муніципальна поліція, патрульні поліцейські та Державна екологічна інспекція. На початку весни ці структури будуть проводити спільні рейди. Начальник муніципальної поліції Василь Гайовик зазначив, що за незаконний продаж або придбання квітів, які відносяться до червоної книги, передбачається накладення штрафу у розмірі від 510 до 3655 гривень з конфіскацією квітів. Вінничани же закликають не рвати рідкісні квіти, а також не купувати їх, адже це стимулює їхнє знищення. Другого лютого о 8 годині ранку на автошляху Житомир-Могилів-Подільський сталося ДТП. Зіткнулись ВАЗ-21099, Рено, Мерседес та автомобіль швидкої допомоги. За словами очевидців, на слизькій дорозі Рено влетіло у ВАЗ, а після того, як на місце транспортної пригоди прибули правоохоронці, швидка та страховики, у автомобіль швидкої допомоги, біля якого скупчилися люди, на швидкості влетів Мерседес. В результаті зіткнень постраждали 8 осіб. Їх госпіталізували до Вінницької лікарні. Thank you.
На Вінниччині збереглась могила козацького полководця Данила Нечая, який загинув у бою між селами Красне і Черемошне у 1651 році під час бою з поляками. Знаменита Краснянська битва тривала 3 доби, і у ній Данило Нечай склав голову. Щороку краснянці та мешканці довколишніх сіл і міст, козаки Вінницького полку імені Івана Богуна, школярі, молодь, учасники козацьких куренів, шкіл козацького гурту, молодої Подільської Січі вшановують Данила Нечая та відвідують його могилу в полі. Цей рік не став виключенням. Більше відео на власну інфо. Читай та передплачуй тижневик «Правди сила». Підписний індекс 97927. У неділю 18 лютого у Вінницькому театрі імені Миколи Садовського відбулася перша в Україні інклюзивна вистава «Пори року» або «Yes, I can». До його організації долучилися понад 100 осіб – професійних танцівників, співаків, сурдоперекладачів та людей поважного віку, аби показати, що меж немає, є лише власні бар'єри. Це були власні підсумки. Ми бажаємо вам позитивних новин. Зустрінемось за тиждень.